Шановний Голово, шановні народні депутати, шановний український народе! Цей законопроект направлений і має на своїй меті протидію російської агресії в Україні. Річ у тому, що так звана георгіївська стрічка або колорадська стрічка вже давно є символом російської агресії проти України. Починаючи з 2005 року, російська пропаганда використовує георгіївську стрічку для того, щоб розколювати українську націю, розколювати український народ. Ми вже маємо позитивний досвід прийняття закону про кримінальну відповідальність за використання нацистської та комуністичної символіки. Цим законопроектом пропонується ввести адміністративну відповідальність за ношення так званої георгіївської стрічки під час масових заходів, що визиває, як ви знаєте, збудження у багатьох українських патріотів. Причому в цьому законі передбачені виключення для ветеранів війни, які мають нагороди, які тримають в себе частину георгіївської стрічки. Маються виключення для музеїв і передбачені всі ті самі виключення, які є для закону про заборону націонал-соціалістичної та комуністичної символіки. Таким чином цей закон буде протидіяти намаганням російської пропаганди розколювати українську націю, український народ. Пропоную проголосувати цей закон за основу і в цілому для того, щоб зараз люди не втручалися в бійки, а визивали поліцію, поліція складала адміністративний протокол, суд його розглядав, і якщо будуть законні підстави, особи, які будуть використовувати цю стрічку проти інтересів народу України, в інтересах російської пропаганди платили штрафи до бюджету. Дякую за увагу. Прошу підтримати, прошу проголосувати. Голосуємо. За закон прийнято.